улица Даля и улица Лисковая утоплена, ничего не делается. На сесію прийшли жителі вулиць Ліскової, Далі, Сидорчука, Пограничної, Кузнецької. До депутатів звернулася Ніна Шевченко. Жінка розповіла, в якому стані знаходиться нині її житло та як аварія вплинула на спосіб життя. Жителі Даля, ви слышите вулицю? Даля, не Ліскової, а Даля. Ліскової, Пролетарської, Новосельської. Новосельська, вона дуже далеко від Ліскової і так далі. Жителі Даля. Ви чуєте? Даля. Не Ліскова, а Даля. Ліскова, Пролетарська, Новосельська. Новосельська, вона дуже далеко від Ліскової. Виходячи з почутого, я тільки зараз почула, що на сьогоднішній день поставили дійсно, що ця ситуація надзвичайна. До сьогоднішнього дня вона не була надзвичайною. 2,5 тижні ми потопали. Ми відрами виймали з цих каналізацій своїх з надвору. Не з Ліскової, а з Даля. Далі 62 жінка виливала свої фекалії і фекалії каналізації міської, тому що вона настільки затопила цим мулом, що я, наприклад, не користувалася 2 тижні, і мені нема кому чистити мою каналізацію. І ви їсте кожен день, і ви порожнюєтесь кожен день, а я на горщик, і виношу це в свій город, в яму. І спражняєтесь кожен день, а я на горщочок, і виношу це в свій город, в яму. За словами директора комунального підприємства «Миколаївводоканал» Бориса Дуденка, його підлеглі працюють. Але зупинити процес руйнування колектора неможливо. Необхідний терміновий ремонт. Ми залишимо без води і каналізації не тільки ліски та намив, а також ми можемо залишити без води та каналізації і ще частину міста Миколаєва, центральну частину міста Миколаєва. Значить, на сьогодні роботи, які були виконані, додатково в тих місцях, де з'явилися провали, нам було розроблено 2 каналізаційні камери, які прочищаються через день або, якщо того потребує, прочищаються кожного дня для того, щоб пропустити стоки. В 2 місцях ми поклали залізну трубу, яка трохи знімає навантаження і не дає тому сморіду, який там створюється, не дає йти так далеко. Директор комунального підприємства зазначив, що на ремонт необхідно виділити кошти у розмірі 9 мільйонів гривень. Запропонував депутатам збільшити резервний фонд міста. Резервний фонд, що дасть можливість без проведення тендерної процедури вибрати підрядника, який негайно приступить до виконання робіт з відновлення колектора по вулиці Лісковій. Якщо ми будемо йти по іншому сценарію, назвемо його звичний сценарій, то ми зайдемо в 6 місяців мінімум для того, щоб тільки розпочати роботу над цим колектором. Якщо виділити кошти зараз, ремонт колектора триватиме 2,5 місяці. Міський голова Олександр Сінкевич звернувся до депутатів з пропозицією обговорити на позачерговій сесії внесення змін до бюджету Миколаєва. Тому пропоную, якщо ви не проти, проголосувати щодо, це я знаю, що це виключно моя компетенція, за 24 години ми можемо це зробити, ще 13 години немає, тому пропоную це винести на голосування, подивитись, чи є підтримка по завтрашній сесії. Депутати підтримали пропозицію. 18 травня о 13:00 в міськраді відбудеться позачергова сесія. І учасники обговорять питання, що стосуються бюджету міста. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І ми не можемо сказати...